схилився до матері голод. Марку, подивися на мене. Бачиш, я зомліла. Я не Ганна, не наймичка. Я та й оніміла. Марко плакав, дивувався. Знов очі відкрила. Пильно-пильно подивилася. Сльози покотилися. Прости мене, я каралась в усіх чужих хаті. Прости мене, мій синочку. Я твоя мати. Та й замовкла. Зомлів Марко, земля задрижала. Прокинувся до матері, а вона вже спала. Я, Марія, пішла до неї з покидки, аж поки не дійшла аж до Голкопи, бо за сили. Святая мати все дійшла. Його слова, його діла, все чула, бачила, віла, і ложки трапив на роділи, на сили дивлячись. Поніс лукаво правду слово, нав'яли слово, розправив.